Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то б воно хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось. Та ба, нема з ким, світ широкий, людей чимало на землі, то доведеться одиноким в холодній хаті кривопокій або під тином простягтись. Або ні, треба одружитись, бо дай на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть, бо доведеться одуріть самотині. Дан-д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 ан